Так вчить уроки чотирикласник Роман Санду. Виконує контрольну роботу з природознавства. Хлопчику допомагає мама. Школяр розповідає, вчитися вдома звик, але сумує за школою. Я вже на карантині 2 місяці. Мені не подобається робити уроки і завдання на телефоні, тому що це нудно, я не бачу зі своїми однокласниками. Я вже хочу до школи. Новина про те, що державну підсумкову атестацію не писатиме, Романа засмутила. Я готувався до неї, займався, хотів випробувати свої сили. А які предмети мав писати? Українську, літературу і математику. Мати Романа Оксана Сандов каже, радіє натхненню сина, проте підготуватися до тепла в умовах карантину складніше, ніж зазвичай. 2 місяці без звичайного навчання, коли діти працюють в звичному для них руслі, коли вони готуються до цього, коли вони працюють додатково, то тоді так, це б ми здавали би, звісно. Але зараз, коли це все ми вчимося дистанційно і вчимося вчитися дистанційно, тому я вважаю, що це добре. Вже, мабуть, наступного року ми будемо наздоганяти те, що десь, може, пропустили, десь, може, не довчили. У Міністерстві освіти кажуть, дистанційне навчання себе виправдовує. В умовах карантину, коли згідно з законодавством відвідувати заклади освіти було заборонено, звісно, дистанційний формат здобуття освіти, він виправдовує себе за рахунок того, що забезпечує безперервний освітній процес. У нас не зупинилося навчання, і вчителі могли надавати матеріали, спілкуватися, навчати, оцінювати. Діти здобували знання, і ми можемо перевести учнів до наступного класу. Це Миколаївський юридичний ліцей. Тут навчається 207 учнів. Свято останнього дзвоника у школі не влаштовуватимуть, а таблі успішності учні отримують онлайн чи за спеціальним графіком відвідування. У 9 класах державна підсумкова атестація в цьому році не відбувається. Вони до 15 червня за окремим графіком, який буде оприлюднений на сайті ліцею, вони отримують свідоцтво про базову загальну середню освіту. 11 класи документи отримують уже у кінці липня. Також буде складений графік гнучкий. На жаль, у цьому році не буде випускних урочистостей, не буде останнього дзвінка, тому що ми розуміємо, яка ситуація на сьогоднішній день. Усього в Миколаєві 82 школи. Від 12 березня всі навчальні заклади перейшли на дистанційне навчання. Світлана Кльосова, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.